Пляшки приймають від місцевого населення та магазинів. В подальшому планують збирати їх у лісосмугах, щоб було менше побутового сміття. Два роки тому почали, купили прес, почали збирати макулатуру, скляну бутилку, пластикову бутилку, стреч, поліетилен, і почали приймати людей. Приймаємо людей, вони нам сортують, і збирають, і пресують, і ми з грузами на машини здаємо. Вартість однієї пляшки від 25 копійок. За макулатуру платять більше. Від 100 кілограмів ціна вища, каже пані Віта. На пункті збору вторсировини працює 5 осіб. Дозволяє людині і працювати, і, по-перше, і чисте навколишнє середовище. Це саме головне. Якщо ми будемо їх чистити посадки, то приємно буде проїхати дорогою. До пункту переробки вторинної сировини приносять пляшки найчастіше люди похилого віку. Пенсіонерка Катерина Шандер говорить, здає їх, бо не вистачає коштів на життя. Дала я на хліб. Принесли, бо мову там таке, обратно привезли. Ото таке життя. Це по необхідності, так? Так. Пенсії не вистачає вам зараз? Ні. Після збору вторсировину пресують та відправляють на переробні заводи до Харкова, Полтави та Дніпра. Пластикові пляшки переробляють на силікон. Скляні виливають та продають знову. З плівки роблять пакети. Із макулатури – папір. За даними минулого року, в європейських країнах в середньому переробляють близько 60% побутових відходів. В Україні цей показник не перевищує 4,5%. Йдеться на сайті Уніан. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.